Ми тут палили костер. Просто так. Ми не жарили шашлики і не їли нічого. Ми просто палили костер в шашличниці. Ми просто вишивали в лісу. В лісу вишивали. Нам привезли машину, щоб ми вже уїхали. Сюди вам побістріше. Йо. Ми спасалися від ведмедя, від лисиці. І від качок. Від качок ми теж спасалися. Да, від вовка, від іса, як чай називається? Койот. Да. І від, ми іще бачили змію таку. Ну, в основному, що ми жарили тут. Жарили ми качку. Дівчат жарили там за вогном. І качок жарили. Юра качку жарив, а я дівчину. Я брав просто і качку підгоряв. А потім я їх викидав на озеро. І ми так вишивали. Ми ще бачили бурундука. Повністю пусто було в магазині, нікого нічого не полишило, на вітру це обично действує. А коли воду візьмеш, то воно, коротше, таке, коротше, Intel Inside. І пам'ять оперативна, вона така, коротше, гарненька така. Вроді блондинка була. Не помниш? Де? А що ви тут робили взагалі з цим? Де що ми їли? Гриби якісь приносили нам дівчата. Так. Да. Класні гриби були. Сьогодні, коротше, не завтра, бо буде в тому році погода зовсім не хороша. Ця машина була така. Вона їхала швидко, і нас не можна було догнати. Взагалі, як самоліт. Самоліт, це тільки тихенько-тихенько. Він так голосно, а це тихенько-тихенько повз черв'як. І взагалі навіть чути не було. Тільки коли вітер дув, то в нього волоси шевелились і дуже голосно було, бо ця шерсть черв'яча така, в нього шерсть була. Правда, не хочу купляти одежу таку. Одежа така погана, нехороша одежа. Нехороша одежа. Взагалі. Тільки були трошки щось вроді. Чи ти мовчиш, нічого не кажеш? Важно, я слухаю. Скажи, що не був. Так. Ну. Чого він не береться? Не знаю. Вогонь горить, можна це дивитися. Круглосуточно дивитися на такі вещі, як на трьох ногах стоїть. А потім встає і, коротше, йде. І так гарно це все. Погода така взагалі. Тобі все. Не стрьомно? Ні. Мені так стрьомно чи? Я не знаю, оця колода мене напрягає. Колода та на березі напрягає. Да. Тебе не напрягає? Напрягає. Мене взагалі напрягає. Зараз треба щось робити. Може, тікаємо? Давай.